6-11 открывали. А вы мне будете казать, что на третье? А это кто? А что это? А? А вы мне даете рацию? Люда, даете рацию мне или нет? Сейчас, Антонио, возьми, пожалуйста, бо я скажу выжить. Можешь класти его на цей. Так я лише червик, а мне не буду. Все, зараз, Антонио. Стартовали уже открывающие. Результаты не пишем вообще? Пишем на видео. Может быть, пишет сюда. На видео пишем. Кто-то со старта может снести вещи Сергея Долгова? Ой. А вот это надо взять, да? Пішов номер 2, Маковецька Юлія. Її час 53.27. Номер 2, Маковецька Юлія, 53.27. Вона включена? А? Включена. Вона мені насправді напевно. Можемо покласти просто біля компа? Тільки вдома, то й вдома. Ага. Фінішував номер 3. Пастущина Валерія. Її час 1.07.85. Пастущина Валерія, номер 3, 1.07.85. Може, по раціям гору передавати, чи вони чують? Вгорі? Зверху результат. Нічого, ні, це не треба. Не треба. Фінішував номер 4. Мосорук Ірина. Її час 54.44. Мосорук Ірина,
Номер 4, час 54:44. Фінішував номер 5. Її час 54:58. Номер 5, Федосеєва Маша, 54:58. Что передавать весь офис? Результаты. Ну результаты, кто как съехал, чтобы я протоколы вела и вывешивала. Окей, мы тут еще на видео параллельно пишем. Финишевал номер 7. Пастущина Виталия, ее час 58:98. Пастущина Виталия, номер 7, 58:98. Люда! Почему вы? Результаты в рейс-офис не передаются. Не буду? Плохо. Номер 7. 58:98. Отсюда передавать, да? Я передаю. Окей. Я буду фотоаппарат маленький. Да. Тут видео в онлайн. Ну не онлайн, а так полностью пишется на А можна в тебе рацію на секундочку? Фінішував номер 6, Баянова Тетяна. Її час 1:05:11. Баянова Тетяна 1:05:11. Номер 8. Номер 8. 8. Це 6. 6. Номер 6. 1:05:11. Может кто из рейтинга звезды, а там что-то изменить, пожалуйста. Сережа долго. И черный штаны. И Сережа долго мы еще мы. Нормально. Нормально? Ну, Ренджино две. Як ти кльово їдеш? Класно було. Фінішував номер 8. Тимошенко Євгенія. Її час 1:00:70. Тимошенко Євгенія, 8 номер 1:00:70. Красиво було дуже. Женька. Снежка, кинешся? Фінішував номер 9. Гришко Тетяна. Її час 1:07:29. Гришко Тетяна, 9 номер, 1:07:29. Фінішував 10 номер. Попівняк Марта. Її час
1-21-83. Попільняк Марта, номер 10-1-21-83. Фініш, номер 10-1-21-83. Так, можеш трошки відійти сюди? Сюди? Бо затуляєш цей відео. Або я сюди поставлю. Сюди? Он десь так, ага. Дякую. Ага, да-да-да. Фінішував номер 13. Псюк Оксана. Її час 1-07-81. Псюк Оксана, 13-й номер, 1-07-81. Ти не передавав? Чи ні, зараз передав. Фініш, номер 13. 1-07-81. Тільки рейс офісу не фініш. А? Фініш у нас тут, а рейс офіс там. Ну вони просто чують, що фініш передає результати. Ну вони записують. Добре, добре, я просто не ставлю на тобі. Ну я все рівно пишу на цей. А, ну це потім буде, вони зараз вирішують результати, так? Фінішував номер 14. Пастущина Наталя. Її час 1-26-93. Пастущина Наталя, номер 14, 1-26-93. Фінішував номер 18. Медведєва Оксана. Її час 1-06-35. Номер 18. Медведєва Оксана. 1-06-35. Номер 61. Його час 56-93. Номер 61, 56-93. 71. Номер 71. Кабалюк Іван. Його час 59-12. Кабалюк Іван. Номер 71. 59-12. Фінішував номер 51. Філяр Артем. Його час 56-46. 51 номер 56-46.
фінішував номер 63, Попівняк Марк. Його час 1:01:50. Номер 63, Попівняк Марк, 1:01:50. Фінішував номер 53, Дійчук Микола, його час 1:06:98. Номер 53, 1:06:98. Фінішував номер 43, Дійчук Ігор, його час 54:58. Номер 43, Дійчук Ігор, 54:58. Фінішував номер 62, Філяр Тарас, його час 1:00:54. 62, Філяр Тарас, 1:00:54. Фінішував номер 68, Сохок Манюк Ілля, його час 1:01:71. Номер 68, Сохок Малюк Ілля, 1:01:71. Андрій! Фінішував номер 65, Родзвіняк Богдан, його час 59:06. Номер 65, Родзвіняк Богдан, 59:06. Фінішував номер 75, Віндик Зиновий, його час 52:75. Номер 75, Віндик Зиновій, його час 52:75. Фінішував номер 60, Шевченко Олександр, його час 57:93. Номер 60, Шевченко Олександр, 57:93. Фінішував номер 43, Дійчук Ігор, його час 53:03. Дійчук Ігор, 43-й, 53:03. Тут на табло висвічується, я вам озвучую. Але він же був просто. На табло висвічується 43, я не можу запаркувати. Фінішував номер 49, Кабалюк Микола, його час 59.
59. Ковалюк Микола, 49 номер, 59, 59. Фінішував номер 44. Марійчин Максим. Його час 55.49. Марійчин Максим, 44 номер. Час 55.94. Номер 44. Час 55. 94. Там трамплін зробили, типу? Там фрістайл буде. А, прикольно. Це вони за одну ніч насипали, типу? Ні, він був вчора. Був? Я щось не помітив. Фінішував номер 45. Єжов Михайло. Його час 1:15:17. Номер 45, Єжов Михайло, 1:15:17. Фініш, номер 45, час 1:15:17. Мене реально туди спустити? Реально туди? Вниз? Рахунку я можу переставити. Ні, туди поближе. Все, звісно, із-за мене. Що скажете? Ненадовго. Я просто хочу пойти стартануть, а если я пойду стартовать, то ничего не будет. Я не смогу передавать туда. Ну, два дня лишай, я буду поки оголошувати. Або зараз так перенесемо. Так. Перенесемо, да? Так, а где я возьму тогда результат? Мне а тебе дальше будет говорить Люда. У нее на бумажке будет все записано. А Люда с рацией? Люда с рацией, наверное. Да, с рацией. Слушай, стоп, а у тебя есть рация? Стоп! Да, не рация. Стоп. Люда. Так давайте, поки ніхто не їде. Якщо ніхто не їде, я можу ближче переставити. Ну, чи там сидіти? Чи там сидіти треба? Сидіти треба? Слухаю тебе. Треба сидіти там? Ну я можу туди перейти. Поздно, нельзя ніде мені делать вторую попытку. Озвучить, я не включаю. Так що, будемо пробувати? Сейчас надо было делать одну попытку. Детям две попытки. Дети полноценные участники соревнования. Решение Сергея Харчука. Разводит. Так что помогать вам? Говорите, что. Что помогать? Зараз отключу. Давай. Комплект просто. Давай, дальше. Может, давай скинем зараз в ящик, да? Через давай ключик. Микрофон сюда. Микрофон, да? Давай я возьму его. Сейчас отключим, я тебе дам. Так, все лишаем, все это снимаем. Ты тримаешь. Тримай, давай, ну, мне давай лишаем, микрофон. Я, да? Так может мы его тогда и... Я возьму просто. Все, иди, иди. Микрофон на растяжке тримай, чтобы не сел. Тримай микрофон, а шнур распечуй, чтобы не тянул. Опор. Thank you.
слеза. Хочешь смотреть, как разъедет, услышать, как она будет. Продовжується перша спроба зі слалому гіганту на кубок Угрика. Фінішував номер 30, красота Катерина, її час 55-52. Номер 30, красота Катерина, 55-52. Thank you.
Фінішував номер 58, Скоропонюк Роман. Його час 51.65. Номер 58, Скоропонюк Роман, 51.65. Афанасьєв Оксана, її час 59.73. Номер 35, Афанасьєв Оксана, 59.73. Фінішував номер 73, Погарцева Валерія, її час 57.53. Номер 73, Погарцева Валерія, 57.53. Просимо учасників, які фінішували, звільнити зону фінішу. Дякую. Фінішував номер 88. Псюк Олексій. Його час 1:00:42. Псюк Олексій,
номер 88, час 1:00:42. Шановні учасники, після того, як ви фінішували, просимо залишати зону фінішу. Дякую. Фінішував номер 74, Кореновський Микита. Його час 1:03:77. Номер 74, Кореновський Микита, час 1:03:77. Фінішував номер 72, Красота Микита. Його час 49:74. Красота Микита, 72 номер, 49:74. Фінішував номер 200, його час 1:05:23. Номер 200, час 1:05:23. Фінішував номер 81, Лісовий Максим. Його час 52:30. Лісовий Максим, номер 80, час 52:30. Шановні учасники, ми нагадуємо, що проводимо змагання зі слалому гіганту на Кубок Українського гірськолижного клубу. Змагання відбуваються за підтримки наших любих спонсорів. Це Райфайзенбанк Аваль, торгова марка Бучач, компанія Гаргани, інтернет-магазин. Також інтернет
не интернет-магазин, а просто магазин Extreme Style. И наш техничный спонсор и партнер – компания Fisher. Фінішував номер 39, Кореновська Світлана. Її час 1.07.52. Номер 39, Кореновська Світлана, 1.07.52. Нагадуємо, що головними організаторами змагань є компанія «Спортивні та культурні ініціативи», івент-агенція, компанія «Рутенія Тур», наш туристичний партнер і головний наш організатор – це Український гірськолижний клуб. Фінішував номер 94, Федорак Юрій. Його час 54.52. Номер 94, Федорак Юрій, 54.52. Фінішував номер 80, Костюшко Олександр. Його час 1.01.64. Номер 80, Костюшко Олександр. Номер, час 1.01.84. Фінішував номер 95, Поляк Андрій. Його час 53.12. Номер 95, Поляк Андрій, 53.12. Фінішував номер 97, Корнійчук Віктор. Його час 53.71. Номер 97, Корнійчук Віктор, 53.71. А ми перепрошуємо, номер 97, Корнійчук Віктор, час 57.71. 57.71. Ми просимо піднятися номер 83 на перестартовку. Номер 83, просимо піднятися на перестартовку. Номер 83, Скомарчук Ігор, на перестартовку.
Фінішував номер 56. Скірчук Микола. Його час 1:01:21. 56. Скірчук Микола. 1:01:21. Номер 40. Время номера 40. 53:28. Час номера 40. Курдебаки Ольги. 53:28. Час номеру 70. Кореновський Олексій. 57:93. Номер 70. Кореновський Олексій. 57:93. Час номеру 105. 1:11:68. Номер 105. 1:11:68. Результат номеру 106. 1:14:10. 106. Протопович Едуард. 1:14:10. Да.
Фінішував номер 100, Бутенко Євген. Його час 1.44.37. Номер 100, Бутенко Євген, 1.44.37. Фінішував номер 107, Коріновський Андрій, його час 54.23. Коріновський Андрій, 107 номер, час 54.23. Фінішував номер 113, Бесещук Федір, його час 58.03. Номер 113, Бесещук Федір. Фінішував номер 114, Крих Роман, його час 1.01.65. Крих Роман, 1.01.65, номер 114. Сотий номер, Бутенко Євген, дискваліфіковано, сотий номер, дискваліфіковано. Просимо залишити зону фінішу учасників змагань.
Залишіть, будь ласка, зону фінішу. Дякую. Учасник під номером 115 фінішував Сергій Харчук. Його час 1:00:67. Сергій Харчук, номер 115, 1:00:67. Фінішував номер 116, Фасенко Олександр. Його час 1:03:00. Номер 116, Фасенко Олександр, 1:03:00. Фінішував номер 118, Євко Володимир. Його час 1:04:01. Номер 118, Євко Володимир, 1:04:01. Фінішував номер 119. Вінник Анатолій, його час 1:03:77. Номер 119, Вінник Анатолій, 1:03:77. Фінішував номер 120, Меркулов Михайло, його час 53:58. Меркулов Михайло, 120 номер, 53:58. Фінішував номер 123, Костюкевич Володимир, в його час 1:05:62. Номер 123, Костюкевич Володимир, час 1:05:62. Фінішував номер 79, Мусійчук Ігор, його час 55:70, номер 79, 55:70. Фінішував номер 85, Магалюк Олександр, його час 55:89. Магалюк Олександр, 85 номер, 55:89. Фінішував номер 124, Кузьменко Валерій. Його час 1:00:84. Номер 124, Кузьменко Валерій, 1:00:84. Фінішував номер 129, Мудранинець Аркадій. Його час 53:74. Номер 129, Мудранинець Аркадій, 53:74. Я перепрошую...
Я перепрошую, номер 129-53-47. Номер 129-53-47. Фінішував номер 87, Ярещенко Євгеній. Його час 1:11:44. Номер 130, Мельник Роман. Його час 1:11:44. Номер 130, Мельник Роман, 1:11:44. І ось час номеру 87, Ярещенко Євгеній, 54-06. Номер 87, Ярещенко Євгеній, 54-06. Фінішував номер 131, Степаненко Володимир. Його час 1:08:40. Номер 131, Степаненко Володимир, 1:08:40. Фінішував номер 1105, 1:11:63, 1105, 1:11:63. Номер 135, Корнейко Олександр, просимо піднятись на перестартовку. Номер 135, Корнейко Олександр, на перестартовку. Номер 83, Скомарчук Ігор, просимо піднятись на перестарковку. Хвилиночку, дочекайтесь, будь ласка, оголошення про перестартовки. Игорь!
давай, ну что, что? Что? Давай шаг раз. Слабо? Найкращий результат. Та ну. Давай. Давай, Ігор, ще раз. Ти Єрещенко обскакав на сестер. Давай. А вы только что вот, смотри, вот как ты переживаю, да, стартовал, у нас нет. Thank you.
Фінішував номер 136 Литвиненко Володимир. Його час 59.06. Час номеру 136 Литвиненко Володимир 59.06. Фінішував номер 149. Я перепрошую, фінішував номер 140, Шашункін Євген. Його час 49.37. Шашункін Євген, номер 140, 49.37. Фінішував номер 142, Рябцун Олександр. Його час 53.16. Номер 142, Рябцун Олександр, 53.16. Фінішував номер 141, Опришко Володимир. Його час 143, Ніконець Сергій, просимо піднятись на перестартовку. Ніконець Сергій, номер 143, підніміться на перестартовку. Сергій, на перестартовку! Номер 141, Опришко Володимир, просимо піднятись на перестартовку. Номер 141, Опришко Володимир. Номер 143, Ніконець Сергій, просимо піднятись на перестартовку. Фінішував номер 145, Пастушин Олег. Його час 56-57. Номер 145, Пастушин Олег, 56-57. Фінішував номер 147, Федосеєв Андрій. Його час 50-95. Номер 147, Федосеєв Андрій, 50-95.
Фінішував номер 148, Прокуратов Олександр. Його час 55.03. 148, Прокуратов Олександр, 55.03. Фінішував номер 135, Корнейко Олександр. Його час 54.03. Номер 135, Корнейко Олександр, 54.03. Фінішував номер 127, мешканців Володимир. Його час 59.49. 127, мешканців Володимир, 59.49. Фінішував номер 150, Грицюк Микола. Його час 56.49. Номер 150, Грицюк Микола, 56.49. Фінішував номер 153, Міклаш Матул. Його час 1:01:10. Міклаш Матул, 153, 1:01:10. Гом! Гома! Гім! Давай старайся, тебе обскакали! Давай ще крат! Фінішував номер 154. Номер 154, Мокін Михайло, просимо піднятись на перестартовку. Номер 154, Мокін Михайло, просимо піднятись. А Мокін Михайло, не піднімайтесь поки що на перестартовку. Номер, який щойно фінішував, ви піднімаєтесь на перестартовку, підійдіть до офісу, підійдіть до фінішу. Thank you.
Финишировал номер 154 Мокин Михайло, его час 51.43. Фінішував номер 155 Оверчук Валерій, його час 1.00.12. Номер 155 Оверчук Валерій, 1.00.12. Фінішував номер 158 Утін Ігор, його час 48.97. Утін Ігор 48.97.
Фінішував учасник під номером 143, його час 50.39. Фінішував учасник під номером 162, його час 1.01.34.
Виталик, час. Есть час. Час 162, 1:01:34, час 163, 55:41, час 101 номеру, 59:06. Час 164 номеру 53:75. Фінішував учасник 165. Його час 59:55. Фінішував учасник під номером 102, його час 58:69. Учасник під номером 166, його час 55:17. Фінішував номер 168, Білобородов Радим. Його час 48:91. Білобородов Радим, номер 168, 48:91. Спасибо.
Сенешвал номер 170, Стрельцов Антон, його час 59.38, 59.38, час номеру 170, Стрельцов Антон. Фінішував номер 172, Мисько Ярема, його час 54.40, номер 172, 54.40, Мисько Ярема. Фінішував номер 173, Юхименко Володимир, його час 55.38. Номер 173, Юхименко Володимир, 55.38. Фінішував номер 174, Мудрей Ігор, його час 58.49. Номер 174, Мудрей Ігор, 58.49. Номер 175, Якуб, на перестартовку. Номер 175, на перестартовку. Thank you.
Шановні учасники змагань, оголошуємо, що друга спроба змагань зі слалому гіганту на Кубок Українського гірськолижного клубу розпочнеться орієнтовно о 1-й годині. Будьте уважні, слухайте оголошення. Орієнтовно о 1-й годині о 13:00 початок другої спроби змагань зі слалому гіганту. Нагадуємо, що наші змагання, змагання Українського гірськолижного клубу відбуваються за підтримки наших любих, дорогих спонсорів. Це Raiffeisenbank Аваль, магазин Extreme Style, це інтернет-магазин туристичного спорядження Гаргани. Обов'язково наш улюблений спонсор – торгова марка Бучач. Також наш технічний спонсор, друг та партнер – компанія Fisher. Також нагадуємо, що знижки членам клубу надаються в магазинах Drive Sport, команда X, а також ми маємо спеціальну знижку від компанії Fisher. Запрошуємо вас до нас ставати членами клубу. Маєте переваги? Питайте в рейс-офісі, які саме. І, звичайно ж, варто згадати наших організаторів. Перший, головний організатор – це Український гірськолижний клуб SkiClub.org.ua. Ви можете знайти всю інформацію саме на цьому сайті. Наш туристичний партнер – туристична компанія Rutenia Tour. Активний туризм, всі напрямки, звертайтесь, будь ласка. Також наш івент-партнер – компанія «Спортивні та культурні ініціативи». Фінішував номер 176, Новобранців Михайло. Його час 57.10. 57.10, час номера 176. Фінішував номер 177, Довгих Максим. Його час 49.99. Довгих Максим, номер 177, 49.99. Фінішував номер 152, Кукіль Орест. Його час 58.85. Час номера 152, 58.85. Фінішував номер 178, Стефанюк Ігор, його час 57.62. Стефанюк Ігор, 57.62, номер 178.
Фінішував номер 181, мешканцев Руслан. Його час 48.76. Номер 181, мешканцев Руслан. Його час 48.76. Фінішував номер 183, крахмальний Антон. Його час 50.89. 183, крахмальний Антон. Його час 50.88. Фінішував номер 184, Доронін Віталій. Його час 53.32. Фінішував номер 184, Доронін Віталій. Час 53.32. Фінішував номер 186, Чуприна Олексій. Його час 1.11.05. Номер 186, Чуприна Олексій. 1.11.05. Фінішував номер 187, Пастух Олександр. Його час 51.67. Номер 187, Пастух Олександр, час 51.67. Фінішував номер 188, Демчук Сергій. Його час 1.03.47. Номер 188, Демчук Сергій, 1.03.47. Фінішував номер 190, Козлов Олександр. Його час 1.05.01. Номер 190, Козлов Олександр, 1.05.01. Фінішував номер 198, його час 1.00.00. Номер 198, 1.00.00. Фінішував учасник Бобровський Олександр. Його час
1.07.56. Бобровський Олександр, 1.07.56. Книжинов номер 197. Його час 1.08.05. Номер 197, 1.08.05. Книжував номер 1100. Його час 53.36. Номер 1100, 53.36. Книжував номер 1103, його час 53.23. Номер 1103, його час 53.23. Фінішував номер 156, його час 57.56. Номер 156, 57.56. Фінішував номер 1106. Його час 1.06.58. Номер 1106, 1.06.58. Фінішував номер 1107, його час 1.18.99. Номер 1107, 1.18.99. Thank you.
Фінішував номер 151, його час 56.84. Номер 151, Андрущенко Володимир, його час 56.84. Шановні учасники, перша спроба змагань зі слалому гіганту на Кубок Українського гірськолижного клубу закінчено. Друга спроба буде розпочинатись орієнтовно о 13 годині. Уважно слухайте оголошення, запитуйте у рейс-офісі, підходьте на старт приблизно о 13 годині. Нагадуємо, що зараз в туристичному комплексі Буковель відбувається змагання на Кубок УГК, змагання зі слалому гіганту. Змагання проводиться за підтримки, звичайно ж, туристичного комплексу Буковель. Наші улюблені спонсори – Райфайзенбанк Аваль, наш улюблений спонсор – компанія Бучач, наші спонсори – Екстрім Стайл, туристичний магазин Горгани. Також нашим спонсором є магазин Drive Sport. І, звичайно ж, наш технічний партнер, наш технічний спонсор – компанія Fisher Україна. Змагання проводяться Українським гірськолижним клубом. Також організатори – спортивні та культурні ініціативи, івент-агенція, туристична компанія «Рутенія Тур».
перша спроба закінчена. Наступна частина. Спроба номер 2. Дивіться на YouTube.